прямо зараз, як ми вже і обіцяли. Окрім новорічних свят, для певної категорії населення, маю на увазі студентів, насувається, знаєте, така страшна пора, від якої просто дибки волосся і по шкірі біжать мурахи. Сесія. Так, скоро буде вона. Але ми ж студенти, я теж досі студентка, ми народ веселий, ми знаємо, як вийти з будь-якої ситуації. Як наготувати собі підказочок і зробити так, щоб їх ніхто не знайшов? Сьогодні будемо дізнаватися. Зустрічайте нас в цій студії Альона Фьодорова, викладач Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, а також студент Валерій Пліско. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Альона Вікторівна, вона не просто викладач, вона ще й декан факультету. Тут, розумієте, задача буде в нас із зірочкою, бо у цієї людини шалений досвід. Альона Вікторівна, скажіть, скільки ви вже працюєте у сфері освіти? У сфері освіти я працюю 10 років. Тому на посаді декана гуманітарних наук я працюю тільки третій рік. Знаєте, були такі найдивовижніші студенти, які вас от вражали, чесно? Так, були такі дивовижні студенти, які приходили на практичні заняття, вони себе не проявляли ніяк. А потім приходили на екзамени, і я була здивована тому, що вони знали все на 100 балів. Як це в них виходить? За одну ніч, за одну неділю, тиждень. От така от буває парадокс. А ви якось розкусили цей феномен? Мабуть, кожний студент, а зараз він не студент, вже здобувач вищої освіти, ми вже не називаємо їх студентами, називаємо здобувачами вищої освіти, вони такі мобільні, вони креативні, творчі, тому коли вони приходять, ну, зразу не розумієш, ну, це студент там троєшник, він вчиться задовільно, добре, відмінно, і коли ти говориш, добрий день, сідаємо, витягуємо білети екзаменаційні, готуємося. І зразу бачиш вже, як хто налаштований. Хтось прийшов з ручкою, хтось з листом. Бувають такі, що проходять так на екзамен, без нічого. Як на прогулянку. Я без підготовки. Так. Тому от таке буває. Так, Валерій, от подивіться на нього уважно. Я розумію, що ви знайомі, але все ж таки, за його ось зовнішнім виглядом, що можна сказати про такого студента? На студенту здобувача вищої освіти, як ви кажете. Так. Давайте такий... аналіз невеличкий. Фейс-контроль. Фейс-контроль. Так, фейс-контроль. Ну, Валерій, я його знаю як позитивного студента, навчається він добре. Але коли він заходить ось з такими очами, дивиться на мене, я розумію, Валерій, що трапилося? Він говорить, ні, нічого. Я... А очі брешуть. І він, от учора я, будь ласка, розповісти, Валерій. Як ви мені відповіли, коли що з вашими очами, Валерій? Ну, вчора я готувався до екзамену, тому з очима все було в порядку. Вони були. А мені здається, найулюбленіший вислів із студентів, викладачів на іспитах, це коли кажуть, ви вчили? Я читав. Ні. Я читав. Зараз ви вчора читали чи вчили? І вчив, і читав. Ну так, студент, ну, здобувач вищої освіти, він і читає, він і пише, але бувають такі, що приходять і говорять, я нічого не читав, але я, як сказати? Але я розуміюся на предметі. Так, також розумію, але я спробую. Вже екзамен, тобто, він тільки спробує. Тобто така фортуна? Так, така фортуна. Ну, знаєш, деякі так освіту здобули. Валерій, розкажіть у вас, який випадок. Випадок стосовно чого? А взагалі, от ви як складаєте іспити? Як вчора завжди читаєте і вчите? Чи що буває, що також спроба фортуни буває? Ні, я вчу, але буває таке, що просто приходиш на екзамен, ти всю ніч готувався там, або навіть там тиждень готувався до цього, але на екзамен приходиш, і тут спрацьовує ефект паніки. Тобто ефект страху, і ти все знаєш, але тебе охоплює паніка, і ти не можеш нічого відповісти. А як її побороти? Дайте якусь пораду. Як її побороти? Якщо б я знав. Якщо б я знав, так, то все було добре. Ну, можливо, є якісь, ну, щось ви робите, щоб заспокоїтися, от зайти, все, здав. Ну, наприклад,
я зараз тримаю в руках ручку. Це саме найпростіше. Коли людина щось крутить у своїх руках, їй так спокійніше і, скажімо так, задіюється півкулі головного мозку, і таким чином... Боже, який розумний. Та й нерозумний. Він же починає копатися в наших мізках. А я і думаю, що психолог. Крутимо. Щодо шпаргалок, чи користувався коли-небудь ти таким? Користувався, але не в університеті. Правильно кажеш. Ще й в школі було. Ні, просто в університеті там набагато складніше, тому я навіть не намагаюся. Там краще вивчити, бо це моя майбутня професія. Та ну, в школі... Відверніться. Чи... А ну, моргни два рази, якщо... А твої колеги-студенти? Ну, мої колеги-студенти, я ж за ними не слідкую. Так, добре, я зрозуміла, з тебе не викопаєш нічого, нічого не витягнеш із нього, жодної інформації, Альона Вікторівна. А які у вас були такі дивні випадки? От в яких дивних місцях ви знаходили підказки? Знаєте, зараз здобувачі вищої освіти не такі, я ж говорила, креативні, тому вони користуються смарт-годинником, вони користуються планшетом, вони мають вихід на інтернет, на Wi-Fi, тому їм не потрібно десь, як ми, колись там гармошечку чи на колінах, дівчатка завжди писали якісь підказочки. У нас це, заходиш, от я чому говорю, дивлюсь на очі, як він пише, куди він поглядає, під стол, на стол положив все, що він приніс. Є такі активні, які намагаються зробити такий вид, що я все знаю, я буду зараз відповідати. Тому не дивись на мене, я все знаю. Мені ще подобаються ті люди, коли на них дивишся, я так і дивився кудись у шпори, потім... Так. Раз замислився, щось таке згадав. В мене от завжди я була така, як розповідає Альона Вікторівна. Я сиділа з таким дуже розумним обличчям, я все знаю. Тим паче, я сиділа завжди ось у першому ряду, і в мене всі шпори завжди лежали ось так, одразу перед обличчям, але я подивлюсь, і мені вірили. Ти була одна з тих, хто знає щось у цьому житті, тому що всі знають, якщо ти сидиш на першій лінії, тому на тебе... Але мені здається, викладач теж розуміє, що якщо я шпора готувалася, то студент щось робив. Він чи щось писав, щось читав. Просто він вирішив перестрахуватися. Мені здається, що ми підказ робимо собі, аби перестрахуватися. Не повністю ж там, я не знаю, все. Хоча бувають випадки, коли люди роблять там 100 білетів. 100 білетів на тобі. А було таке, що от заходить людина, і ви одразу бачите, тобто він там прикриває карман, там чухає за вухом десь, і ви вже знаєте, де є шпаргалка. Ну так, викладачі не теж психологи, вони бачать оце, таку паніку, як говорить Валерій. Піт виходить на... Тече. Ну, такі от бувають випадки, але можна це вирішити так. Сідає студент вже відповідати, ти йому говориш, будь ласка, давайте свій листочок сюди. Забираєш листочок і задаєш йому питання, ну як? І задаєш ці питання, які були в білеті. І він, а як же без листа? Та вже ж вся шпора переписана. І так дав отакі очі отак. І він питається, намагається на мене дивитися в цей листочок, підглядати. Але я говорю, от скажіть своїми словами, як ви розумієте? От не треба підглядати. Можна списати, Олена Вікторівна? Ні. Ні? Тобто ви ловите всіх? Ловимо. Зоркий глаз. Якість освіти превище всього. Ну, я знаю, Валерій підготувався всього. Зараз буде слідчий експеримент. Де? Ти сховав. Ні, давайте зараз Альона Вікторівна нехай сама спробує дізнатися, де Валерій заховав підказочки. Тобі потрібно, напевно, що встати. Так, краще. Давай. Альона Вікторівна, уважно роздивіться нашого здобувача вищої освіти. Як гадаєте, де він міг заховати підказки? Чересчур випрямився. Ну, коли говорять, що всі підказки у карманах. Ну, будь ласка, Валерій, що тут, що тут? Покажи, що в кишені. Будь ласка, кишені, задні. Оригневий обшук? Так. Кишені. Так, одну знайшли. Першу знайшли, боже. Кишені тут.
тут, ну, слідство. Ще є. А ще в кишені. Ну, це занадто просто. Це для таких, тепер, Валерій, будь ласка, відповідайте без шпор. Нема питань. В нього купа в кишенях, все. А більш ніде, знаєш, в цікавих яких місцях. От в цікавих місцях? Дивіться! Цікавих так буває. Там не спора, там... А знаєте що? А буває, що от з підручником от сюди, от під... За ЖК, з підручником. Білетів багато ж. Підручники, а це ще треба систематично запам'ятати, де що... Так. І не забути, де відповідь на який білет. Так, сьомий білет у мене у лямці на джинсах. Так, ну і саме цікаве, там казали за смарт-часи, але в мене смарт-часів немає, в мене є звичайні. Так, і так буває. Шановні студенти! Він досвідчений студент 4-го курсу. В нас зараз буде реклама, трішки переведемо дух і будемо питати, де ми ще можемо... Де ми заховали шпори. Так, де ми будемо шукати наші шпори, а наразі реклама. Дочекайтеся! Говоримо про студентів і про сесію. Сьогодні ми проводимо слідчі експерименти. Сьогодні ми шукаємо підказки у студентів. У нас у гостях досвідчений викладач Альона Фьодорова, а також у нас є студент Валерій Плісков. Шпори прибрала, знаєте, теж ніби шпори підгледіли. До реклами ми вже знайшли ось таку, ось прямо тут прям дуже багато. До реклами, так, ми Валерія, все, твій чай накрився. Познаходили в нього просто купу підказок у найнесподіваніших місцях. Тепер задача з новою зірочкою, тепер вже потрібно відшукати шпори у нас. У нас буквально по одній, в мене одна і Кирила. З хлопцями ми зрозуміли, що ви шукаєте по кишені. Що робити із дівчатами? Ні, ну ми ж на телебаченні. Ой, дівчата. Ми ж приходимо завжди такі красиві. Красиві. Ну, так, дівчата, давайте досвідчення. Фантазію включити, але не буду. Давайте. Ні, там все культурно. Не 18+ шпори. Ні, шпори всі без вікових обмежень. Так? Ну, добре. Шукайте. У рукаві. Нема. Так, в мене красиві рукави. Кажу, що нема там. Нема? Ну, якщо волос. У туфля. А, ну. Боже, він знайшов, мене забув. Так, в тебе знайшов, дивись. Що зараз, от. Дивись, у мене кишенях немає, ремень немає, десь, може, ще, може. Під шапкою не можеш бути. Все зрозуміло. З тобою не цікаво. Освічений студент. Я так не буду грати більше. Боже, неймовірно досвідчений. Ні, я не знаю, чи студент, чи психолог. Ось тут вже, напевно, працює фах. Практичний досвід. Тут можна було подумати, звісно, що перед Новим роком студент прийшов у шапці новорічній. Тут нічого такого немає. Але це викликає підозри. А, до речі, були такі, хто використовує там новітні технології, якісь там блютузи, хтось там щось, мікрофон. Такого не було? Я такого не бачу. Ну, блютузи. От ніхто такого не бачить, можете використовувати. Брайте свого викладача під час сесії. Ми знаємо, що окрім того, у Східноукраїнському університеті, окрім сесії бурхливої, бо завжди зараз купа студентів бігає коридорами університету, ще відбувається одна знакова подія. Буквально днями, завтра, відкривається центр, такий достатньо несподіваний. Розкажіть нам трошки про це. Так, дійсно, знакова подія. Завтра, 21 грудня, відкривається центр розвитку кар'єри. Ми завжди розуміємо, що профорієнтаційні різні заходи – це важливо для абітурієнтів, для студентів, які здобувачі вищої освіти, які до нас прийшли. Але ми бачимо центр розвитку кар'єри. Тому ми говоримо завжди, що студент прийшов на перший курс, він ще не розуміє, до кінця не розуміє, хто він, який фах у нього буде. Потім десь з третього курсу здобувачі вищої освіти починають згадувати, так, а щось мені не потрібно це навчання, я не буду соціальним роботником, мені не потрібно там економістом, я хочу бути журналістом, я хочу бути психологом, а головне – юристом. І тоді вони к нам приходять і говорять, я буду навчатися паралельно, на заочному, будь ласка. От
тут починається розвиток кар'єри. Студент замислюється і думає, гадає, так, це моя кар'єра. Ми запитували на форумі кар'єри, що таке кар'єра, і Валерій був учасником цього форуму. Для Валерія, як я розуміла, кар'єра – це його досвід практичний. Він подорожує по різним зараз городам, місцям України. Він мобільний студент, він досвідчений студент. Є студенти, які такі… тихі, спокійні, а потім раз на третьому курсі я поїду в Польщу. Стажування. Як? Ти ж мовчав, сидів. Я гарно навчався. Я брав на себе головну свою мету – навчатися. А зараз я от, можу казати, що я будую кар'єру, тому я поїду на стажування. Так, тому такі різнопланові здобувачі вищої освіти, і ми відкрили цей центр для того, щоб допомагати студентам ну, працевлаштуватися, допомагати бачити вже на першому курсі, хто його працедавці, хто ці люди, як вони виглядають. Тому центр розвитку кар'єри дуже потрібен університету. Так, треба було раніше і це платформа. Відкривати. Так, треба. Ну, ми... Це би полегшило. Вибір кожного так. студента і полегшило би саме його самореалізацію, щоб вона була не такою важкою, як іноді буває. Бажаємо вам, щоб центр успішно функціонував. Вам, Валерію, успішно скласти сесію. Всім студентам також бажаємо, щоб без проблем ви всі поскладали іспити, але все ж таки старий добрий метод – заліповку. Відкрити у форточку, я вас прошу. Крикіть, воно халява. Працює. Воно працює. Так, а прямо зараз дякуємо нашим гостям за те, що були у нас сьогодні. Альона Федорова, декан Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, а також студент-психолог Валерій Пліскоп.